Допомога армії – основний пріоритет. На сесії обласної ради подякували військовим за захист та оборону, а також міській раді та головам громад, які продовжують працювати на підтримку армії. На засіданні обласної ради депутати виділили майже 4 мільйони гривень, аби підтримати військових. Зокрема, посилюють роботу мобільних вогневих груп, які полюють на шахеди. Це і прожектори, це і зарядні пристрої, і дещо інше, що значно підсилить їхню ефективність і полегшить роботу. І наступне питання – це передача автотранспортного засобу військовому ліцею. Проголосували і за нову редакцію програми пільгових довгострокових кредитів. Туди включені ще додатково категорії громадян, як військовослужбовці, внутрішньопереміщені особи, а також збільшена сума можливого фінансування, оскільки і будівельні матеріали зросли, і вартість житла зросла, тому як на ремонт, так і на придбання, аби цей інструмент ефективно працював, скориговані відповідні суми. Також допоможуть обласному центру крові. Передадуть спецавтомобілі, яким фахівці зможуть виїжджати у різні куточки області. Відтак донорів стане більше. Їхня кров рятуватиме життя цивільних і військових. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».